Сьогодні ми покинули свої домівки і своє рідне місто, щоб ви не бачили і не чули того лиха, що зараз відбувається на сході України. Миколаїв – це не просто місто корабелів. Це місто щирих людей, прекрасної архітектури, мальовничих та своєрідних вулиць. Таким в нашій пам'яті залишається рідне місто нині. І ми сподіваємось, що коли ми повернемось додому, Миколаїв стане ще кращим.